Вже заодно промию і радіатор. Бачимо, да, світленька водичка, все чистенько. Так, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі «Поки всі на рибалці». Ось, і сьогодні дійшов час до заміни або заливки антифрізу в Deo Matisse. Значить, що по Матізу? По Матізу у нас двигун 08. Значить, тут 4 літра охолоджуючої рідини у нас знаходиться. Я її, значить, стару ту рідину злив десь 3-4 тижні тому і промив систему, залив дистильовану воду. Зараз тут у нас знаходиться дистильована вода. Не розумію людей, які бояться там їздити на воді. Особливо в подержаних авто БУ, навпаки, коли промили систему, можна пару днів поїздити там, от, і промити ще раз, і потім заливати антифріз. Зараз я зливаю дистильовану воду, і будемо заливати антифріз. Значить, по антифрізу, значить, у нас отакий антифріз, який я купив. Зараз він коштує 700 гривень, 5 кілограм, значить, мінус 42. Чому мінус 42? Ну, не хотів я купувати, значить, концентрат. Мінус 42, і зараз ми це все перевіримо оріометром, скільки ж тут температура дійсно. У нас, в принципі, там, ну, зимою до мінус 25 температура доходить. Якщо вдруг залишилось чуть-чуть водички там в системі, вона розбавиться з цим антифрізом, ну і буде там мінус 30, мінус 35, то есть нам буде цього достатньо. Плюс, чому вибрав, значить, цей антифрізик G12+, бо тут, значить, 5 років. Його заміна раз в 5 років. А не раз в 2 роки, як G11, наприклад. Ось. Плюс тут різні присадки, карбоксид, латова формула там і так далі. Ось, що у нас тут пише. Охолоджуюча рідина преміум-класу на основі етиленгліколю та карбоксидних присадок, ну, для охолодження всіх типів двигунів, в тому числі алюмінієвих. Спеціальні, значить, тут присадочки, які запобігають корозії. Ось написано у нас за цією формулою 250 тисяч пробігу або 5 років захисту двигуна. А, що хотів показати, значить, злив я 3 тижні тому з системи, ось що тут було, це все вода. Після першого круга промивки видно, да, оцей камуть була в системі. Другий круг промивки. Ось. Воно вже всіло за 3 тижні. Ну і третій круг промивки. У нас вже ось така водичка вийшла. Чуть-чуть там того грязі. Ну що ж, починаємо. Так, друзі, щоб добратись нам до патрубка і зляти водичку нашу. Значить, промивка. По промивці розкажу. Значить, від'єднується оцей шланг і кладеться в, от я клав в 5-літрову баклажку. Значить, запускається двигун, зразу звідси починає текти вода в пляшку, а сюди ми додаємо воду. І вона, система промивається. Щоб зляти воду,
Значить, тут ніякого слівного краніка нема. Відкручуємо корпус повітряного фільтра. Для цього ось два болтика на 10 і хомутик на 6. Плюс не забуваємо зняти оцю фішечку. Перед зняттям фішки, хто боїться по електроніці щось порушити, значить, в кого не працює замок запалювання, правильно, знімаємо клему. У мене замок працює, від'єднує, виключаю масу, тому фішечку знімаю без від'єднання акумулятора. Три болти, друзі, ось третій болт. Справа від повітряного фільтра. Так, знімаємо наш корпус. І ось, значить, нас тут ось цей патрубочок, який ми будемо від'єднувати і зливати воду. Значить, вся вода не зляється, і нас там тих 300-400 грам не хвилює. Наша рідина розбавиться і буде. І ми зараз поміряємо нову рідину, скільки вона має, і потім поміряємо, скільки буде в бачку. Такі от хомутики рідненькі ще стоять. Дуже легко з ними працювати. Ось. Патрубок від'єднано. І пішла водичка, видно, чистенька. Все добре. Не забуваємо відкручувати заливну пробку, щоб не було вакуума. Друзі, матіз є матіз, значить. Цей патрубочок я то зняв, хочу зняти його повністю і зляти повністю водичку з радіатора. Але тут в мене кондиціонер і важкувато сюди долізти. Тому зараз відкручу оцих два болта на 10, від'єдную штекер приводу на вентилятор, патрубок цей і патрубок маленький цей на розширительний бачок і знімлю радіатор разом з вентилятором, щоб добре виляти всю водичку. Цього то робити не обов'язково, але я вже заліз, то хочу зробити. Тим паче я заливаю на 5 років охолоджуючу рідину. Треба все передивитись і переконати, що всі патрубочки в хорошому стані. Друзі, якщо у вас є кондиціонер, радіатор достається не просто, він достається ось так. Значить, не просто вверх, а перевертаємо на 90 градусів і достаємо. Так, друзі, зняв, значить, радіатор і відкрилась в мене неприємна новина така. Значить, була машинка в ДТП. Я сумніваюся, що з заводу має йти ось такий радіатор. Бачите, так він. Тут з цієї сторони битий, гнутий, не лопнув, але гнутий. Тут хтось кулібнічав, ну, видно, знімали радіатор, погнули трошки соти. Це, я так розумію, це в нас радіатор кондиціонера. І я буду знати, що тут у нас слабке місце. Тому я завжди кажу, краще розбирати самому і дивитися, що є, які ось тут проблеми. Все, друзі, значить, радіатор знятий. Ось він. Воду з нього я злив повністю. Ну, якщо є бажання, можна його ще раз повністю промити, але в мене водичка тече чистенько, я не бачу смислу. Значить, раджу всім заодно, якщо ви від'єднуєте якісь з'єднання проводникові, заодно беріть рідину для очистки контактів і промивайте їх для профілактики. Ось, зараз тут нормально зафіксую патрубок і збираю все в зворотньому порядку. А тепер, друзі,
Замірюємо, скільки ж у нас тут по показнику по рівометру насправді градусів. Нагадую, що антифріз це отрута. Зараз, коли я буду працювати вже по заливці, я вдягну мені спеціальні перчатки. І бачимо, так. Значить, поділка. У нас верхня шкала йде охолоджуюча рідина. Значить, нас тут показує. Зараз. Значить, на поділці 40 градусів. 30, до 40. Таке. Гріометр може бути неточним. 40 показує. Я хочу ще заміряти, коли ми заляємо його в автомобіль. Скільки в нас буде показувати. Зараз в нас показує 40. Непоганий показник. Він, то звісно, цей гріометр не точний. Ось. Подивимося, що буде, коли ми заляємо його в автомобіль. І подивимося, скільки ж ми його все-таки заляємо. Поділочки у нас тут є. Значить, що тут пише? 5 кг. І в нас тут воно ось на поділці 5. Складаємо і заливаємося. А такою штучкою користуюсь, очисник електричних контактів. Ось бачите, на радіатор. Ось які у нас контакти вже брудненькі. Просто пшикаємо туди його. І чекаємо кілька хвилинок. Так, нагадую, радіатор вставляємо боком ось так, в кого є кондиціонер, а далі його провертаємо там. Ось так. Акуратно, щоб не зачепити радіатор кондиціонера. І тоді перевірити рівень знову. На цьому заміна закінчена. Підписуйтесь на канал. Натискайте дзвіночок. Ось нас при прогрітому двигуні. У мене на датчику отак показує температура. Все, до зустрічі. Так, забув показати, значить, ще долив. От вийшло 4 там гачком, 4200 заляв. Ну, грам 200-150 пішло. 4 літра, значить, воду повністю мені вдалося зляти. І забув, зараз замірюємо, що показує вже в нас в розширювальному бачку, яка температура. Так. Температура у нас показує, так як я і говорив, значить, 35. Близько 35 градусів. Ось. Нормально. Значить, все-таки трішки води там було. Ну, пишуть, що 4 літри, 4200 і так далі. Все, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. До зустрічі.